Привіт-привіт! Мене звати Ярина Марків. Ви дивитесь «Діалоги» на М-студіо. І сьогодні моїм співрозмовником є Михайло Штифаньо, голова громадської організації «Іршавщина». Вітаю вас, пане Михайле. Добрий день, вітаю вас, пані Ярина. І сьогодні ми спілкуватимемось на тему прийдешнього відкриття унікального музею у селі Довге. Давайте детальніше. Дивіться, це у нас проєкт зараз разом із Українським культурним фондом, за підтримки якого ми і реалізуємо цей проєкт. Це про створення, так би мовити, такого унікального музею, поки що такого на території області у нас немає. Це створення музею, основна задача його – це створити Закарпаття в мініатюрі. Так, у нас багато десь є об'єктів розкидано, і туристів, ми знаємо, приходять на вихідні в більшості. Я думаю, зараз та тенденція повернеться, повернення туристів на Закарпаття. І вони в більшості всі ще будуть такий тур вихідного дня, там субота, неділя. І щоб більше десь звернути увагу і як десь підсилити туристичну таку спроможність і рекламу саме це новоствореної зараз Довжанської ОТГ, то у нас була така ідея, що це створення саме такого музею міні-скульптур, міні-об'єктів з території Закарпаття скласти в одному музею. Зараз це будуть замки. Це буде створено 9 замків, це якщо брати із Невицького, Узгородський, Середнянський, Мукачівський, Чинодіївський, Виноградівський, Королівський, Броньківський, Вишківський, Хуський. Взагалі їх є 13, але у нас буде 9 поставлено таких міні-скульптур. Це буде, так би мовити, як не скансен під відкритим небом, але скульптури будуть в відкритому на подвір'ї. Адже поставити сам музей себе буде знаходити на території палаців графів Телики. Ось це буквально ще до 1 квітня, нас знаємо, по медичній реформі сталася реорганізація медицини, і заклад медичний, який там знаходився, він зараз не працює, але поки що територія, самий ще палац на території на балансі Іршавської районної ради, але я думаю, вже скоро це передасться на територію новоствореної ОТГ. І на території всередині в парку є бажання створити ось такий музей, де будуть ці міні-замки Закарпаття, де ти можеш за один день прийти подивитися ці замки. І це з одного боку буде добре і для дітей, і для дорослих, і людей з різними відхиленнями, не можуть, кому важко ходити, ще щось, адже замки у нас на горах, дуже багато ці, що зараз руїни замків, вони знаходяться на гірських територіях, а тут вони без проблем зможуть прийти і подивитися ці замки. Скажіть, будь ласка, звідки взагалі взялась така ідея і хто є ініціатором цього проєкту? Це в більшості як громадська організація Іршавщина, це вона виконує функції туристично-інформаційного центру Іршавського району. І тут в більшості це зібралися всі, так би мовити, десь люди, які працюють в сфері туризму. І коли був такий проєкт, ця вже ідея давно є, але зараз є її підтримання, як такий старт. Зрозуміло, не всі замкися, як кажуть, будуть, але поступово, я думаю, за рік там вже буде музей наповнений всіма замками Закарпаття, можливо, потім ось розвиватися там палацами, іншими об'єктами. Ще зараз, під час вже самої реалізації, досить довго вже проєкт діє як місяць, але досить довго вже скульптори би і зробили, але у нас завжди виникають якісь нові ідеї. І зараз ми робимо ці об'єкти, ці замки, як в пік їхнього, як кажуть, такого розвитку. Це, наприклад, Мукачівський замок, як він є цілий, або Ужгородський. То коли туристи, чому їм потрібно приїхати в Довге? Бо якщо не приїдуть в Мукачівський замок сьогодні, ось вони побачать там три тераси, немає там будинка коменданта, і ми деякі, в нас там він буде стояти, деякі будуть такі зміни, те, що було, деякі будуть інакше вікна побудова, це ми теж так є в нас. Десь совітуємося із археологами, із туризмознавцями, істориками, як би це правильно, там, по розкопках, що деякі будівлі, скільки, щоб, у нас дуже багато замків, це є руїни, і десь, щоб вони могли собі представити, як вони виглядали. Звісно, що у масштабі, це все у нас теж робиться у масштабі, всі замки будуть в одному масштабі, щоб ти міг порівняти, який був цей великий, який був цей маленький, ціла ідея, не просто скульптури будуть, це будуть міні-скульптури в одному масштабі, будуть на більш-менш на таких самих пагорбах, де є на пагорб, де є на рівнині, як Чинодіївський. І ми їх, ще хотіло б так відтворити з того матеріалу, який створені оригінали. У нас вже є теж там каміння, цегла,
ну, дерево, яке там росте, щоб це, як ми знаємо, в більшості всі верхи були дерев'яні, ось щоб це ще був той матеріал, з якого розроблений оригінал, ось щоб воно була така десь цінність, це, ну, сама ідея цього створення ще. Така цікава. Палаци, замки, фортеці будуть репрезентовані у період їхнього найбільшого розквіту. Правильно я зрозуміла? Так, так. Скажіть, будь ласка, чи взагалі у вас велика команда? Як ви над цим працюєте? Ну і можливо, ви так нам покажете приблизно, як виглядають, наскільки вони мініатюрні, ось ці фортеці, замки, палаци? Ну, є багато людей, ну так би мовити, да, в більшості як керівник проєкту це в нас є. Але багато людей, хто чим займається, хтось такою вже більш це в нас рекламою там через соцмережі викидує, хтось підготовкою території. Ну, я думаю, що багато заходів у нас буде. Ну, зараз трохи коронавірус нам не дає таких більш публічних заходів зробити, щоб теж там презентувати. Але я думаю, можливо, ще половина літа у нас впереді, та можливо, якісь такі ще заходи будуть для цього створені. Ось. А щодо самих замків, вони, ну, в середньому у нас зараз це є від 135 масштаб, 135 разів менші будуть, ніж це. Ну, найбільше це у нас буде десь зараз Мукачівський замок, він буде близько 1.5 метра на 80 сантиметрів. І висота його буде там, ну, пікова, там, де це без гори, якщо брати, до 40 сантиметрів. Ось це там, де вежа є дозорниця, квадратна така сама, вона це буде найбільше. Ну, а один із самих менших, це буде, ну, якщо самий як замок, це у нас є Середнянський, він знаходиться, і в оригіналі він тільки є 17 метрів на 17. Да. Ще кругом нього є такий був оборонний вал, ну, і два такі були дерев'яні, як палі, ось як паланки такі ще були, два вали. Ну і всередині ще були дерева. Ну і цей тоді в масштабі входить Середнянський, у нас це буде приблизно, він десь у нас 13-12 сантиметрів, самий палац, а висотою його це буде близько 12-14 сантиметрів теж. Ну це такий, це буде самий маленький, але це для того, щоб було порівняння. Але, ну, як палац, біля нього ще буде і рів, і це все буде видно, як, ну, така скульптура одна. Ну це самий менший, ну, можемо собі уявити, це буде десь від 40 на 40 сантиметрів, ну і це найбільше від 1.5 метра до 80 сантиметрів. Ну, ще так би мовити, десь Ужгородський, він теж своєрідний, бо ти самий замок, ну зараз як палац всередині не зобразиш, його треба з чистим оборонним валом, то в загальному з цією територією це більш такий буде квадрат, десь 1.20 на 1.20 метра, він такий буде більш широкий, але менший, ніж за Ужгородський, що, щодо Ужгородського ще замку. Ну, всі інші в більшості десь в середньому 80-90 сантиметрів будуть зображення самих замків. Тобто такі невеличкі архітектурні об'єкти. Як ви вже говорили, буде розміщений ось цей от музей «Просто небо» на території палацу Телики. Чи можете ви зорієнтувати, як давно ось цей культурний історичний заклад не відігравав своєї автентичної такої історичної ролі? Ну, взагалі, знаємо, що палац, ну, на території довго був замок, це самих, як кажуть, перших власників довго. Ось, але після великої, ну, такої, такої десь, да, кауті, теж визволительної війни 1711-28 роки під проводом Ференца Ракоці, коли він програє за те, що графи Телики допомагали австрійському уряду, ось Габсбургам їм дарують цю територію довго. Ну, яка ось десь центр на той час це було Мармаройського комітету. І як це було вже післявоєнні періоди, досить такий важкий вже період, да, ніби кошти були, але будувати десь, ну, не такі в мірі, і десь замки будувати ще не дуже вже, яка десь вистачало фінансів, але теж треба було якесь бойове укріплення, то це така єдина на території Європи, бо вже, ну, доцільність замків десь падала, але ще там палац будувати на цій території, як це новий рід, досить було небезпечно, да, могли прийти місцеві жителі, да, десь грабувати. І тому це створена така палац-садиба оборонного типу із кругом муром. 60 метрів на 60 метрів такий квадрат, і всередині палац знаходиться. Ну, і в більшості десь як самий палац, потім як такі будівлі десь господарські, ну, десь у нас було до середини 20 століття, після того, як Радянський Союз туди вже розміщає у нас протитуберкульозний диспансер. Ну, взагалі, з одного боку, хтось говорить, це добре, що там була якась установа, бо вона зберегла ці стіни. Але з другого боку, ну, людей, які хворі, да, на туберкульоз, де сирість і влага – це є один із причин розвитку цієї хвороби, селити їх в ці сирі стіни, да, там, де вони більше метра, ну, там не буде тої теплоти, тої сухості.
це ще буде набагато ускладнюватися. Можливо, поза цього, в кінці 2020 століття, у нас на початку 90-х, побудовані з боку ще є одне приміщення, де потім вже були спальні корпуси хворих, а тут тільки вони піднімали, ну це можливо, тому що в тих стінах не можна було. І в самих стінах палацу хворі жили вже більше, ніж 30 років тому. Минулого року ми були, так як ми десь ми визначили близько півстоліття, взагалі не відкривалася брама. Ми були, відкрили браму і зробили такий перший фестиваль «Довгий Каструм Фест». Це як фестиваль Довжанського кам'яного палацу. Ось, і це вже, щоб і так десь потрошки звертати увагу на те, що це іменно така історична десь цінність, цей об'єкт, на його розвиток, щоб десь переносити його із охоронної такої галузі, більш таку історичну, туристичну, культурну цінність. І це дуже круто. Скажіть, будь ласка, знову ж таки, про приємно. Коли, власне, плануєте відкрити цей музей? Коли він почне функціонувати? Музей у нас планується відкривати на... Це буде передостання неділя жовтня. Ось це ми так в кінці жовтня якраз, я думаю, десь буде у нас завершення осені таким приємним моментом. Ну, до того і територія у нас будуть, ну, є планування такі десь із молодіжними різними осередками, там прихарити цю територію. Тобто, ну, таких більш публічних заходів, я думаю, це нам ще дасть на це, там на серпень-вересень змогу ось зробити таких заходів. Ну, а самий вже музей, він відкриється з жовтня і вже буде працювати поступово. Але я думаю, поступовість зараз, буквально через тиждень, у нас буде готовий перший замок. Ми його потрошки вже будемо кидати, які замки, щоб підтримати завжди цю якийсь інформаційний привід, щоб вже людей готувати до того, щоб вони відвідували саме цей музей. Щодо відвідувачів, якщо це буде турист, то чи буде там на місці музей якийсь екскурсовод або, ну не знаю, історик, який розкаже безпосередньо про кожен об'єкт інфраструктури? Дивіться, да, як ми зараз це плануємо, що музей буде знаходитися всередині в палаці, на подвір'ї, їх можна буде без проблем подивитись. Але ми надіємося, що зараз буде передано, бо це є зараз районної ради приміщення, на баланс і створено там комунальне підприємство на території вже самої ОТГ. І з тих приміщень, там, які будуть одні з найтаких кращих, їх трошки, як кажуть, відремонтувати і зробити всередині такий музей традиційного побуту, саме вже як Довжанської ОТГ, де буде постійний працівник, хто буде там дивитись. Ми ж так викидували деякі такі спічі, ми бачили, що багато місцевих жителів є, в кого є такі старі речі, посуда. Вони їх викидують і інколи питаються, де це можна, як кажуть, дасти, щоб... Ну, ремонт робить, просто викидує, а так можуть залишити, і це такий спадок вже про цю територію, ну, традиції ці, які тут займалися. І тому ми думаємо, що ми деяку таку матеріальну базу зберемо з там сіл, які війдуть цю ОТГ, і то там буде вже кожен, вже місцеві жителі туди будуть йти, бо вони там щось дали, вони є якось учасниками створення цього музею. Де буде на балансі вже працювати як і постійний клієнт, ну, працівник, і він буде вже розповідати екскурсію по цих скульптурах. Ну, я думаю, до кожної у нас цього об'єкту, замка, буде стояти така табличка, де буде описано його і масштаб, і всю, ну, цінність, в якому, ну, саме про цей об'єкт. Чому він так зображений, чомусь він відрізняє десь від оригіналу, або що це руїни, ось, по яких це все брало матеріалах, щоб, ну, було трошки вже таке інформаційне, якщо хтось зайде поза тим десь, да, теж робочими годинами, коли там буде працівник. Ну, і на сам кінець, ми сподіваємося, що карантинні будні вже якнайскоріше закінчаться і можна буде без питань, без проблем восени вже відвідати ваш музей. Тож закличте наших краян, чому варто, власне, прийти і побачити це все на власні очі. Ну, я думаю, це дуже, ну, не тільки цікаво, да, гостям, щоб, а і місцевим жителям для того, щоб побачити. Ну, бо я думаю, в більшості багато хто йде в Ужгородський замок, Мукачівський, бо це є два цілі замки. А багато у нас є руїн замків, да, які знаходяться в більшості, це все є гірські замки на пагорбах. І добиратися до них це досить, ну, треба як вже виділяти свій час. Я думаю, тут буде цікаво прийти подивитися ці замки. В одному місті можна подивитися, зразу буде 9, я думаю, потім вони будуть, ми будемо наростати, зробимо вже всі замки.
але на відкритті буде тільки зараз 9. І ти вже можеш зекономити, що ти подивитися, і побачити їх, як вони виглядали. Не тільки руїни, а звідси вже потім, адже зараз десь із стрімких набирає оборотів, це такий пішохідний туризм, що тобі сподобаються деякі замки, піти вже подивитися на їхні руїни, десь на самий цей, де він це знаходить. Взагалі це добре і для дітей, для уяви. Подивитися, як виглядали ці території наша, яка десь можна в уяві зробити, як Закарпаття виглядало там років 300-400 тому. Да, скільки тут було оборонних структур таких замків, да, 13 замків в одній області. Чому це було, які історичні моменти цьому. І це, я думаю, дуже багато людей таке десь буде вже пізнавально, більш пізнати свій край можна буде і його й подивитись, і вже на ощупь, і на слух різними такими. Я думаю, всіх запрошуємо. Карантину до того часу вже не буде, і буде весело, буде цікава така туристична нова локація на території Довгого. То щиро вам дякую за такий чудовий анонс. Бажаю вам і надалі такої ініціативності, і сприяти розвитку туризму Іршавщини. Гарно, дякуємо. Адже знаєте, взагалі в Довге є дуже гарно йти, бо це є центр області. І чи ти з Рахова, чи ти з Ужгорода, чи ти з Воловця, чи з Берегова, всім однаково в більшості йти в одну точку. То яке оце, що де хочеш піти, такий якраз екватор, що саме краще можна відвідати ці об'єкти тут. Дякую. Я вам кажу до побачення, до нових зустрічей. А вам, дорогі телеглядачі, скажу, все ж, якщо ви хочете познайомитись швидко і оперативно з історією Закарпаття, то неодмінно зупиняйтесь у селі Довге, що на Іршавщині. Там ви зможете швиденько знайомитися із багатьма інфраструктурними історичними пам'ятками краю. Я вам наразі кажу до зустрічі і щасти!